Але журилися сьогодні також. Так звана тиха акція «Ангели пам'яті» як нагадування про розстріл Небесної Сотні 18 лютого 2014 року на вулиці Інститутській відбулася у Дніпрі. На площі Героїв Майдану активісти розвісили на деревах сотню символічних паперових фігурок у вигляді янголів. У такий спосіб намагаються нагадати суспільству про криваві події п'ятирічної давнини. Щось подібне організовують у ці дні лютого по всій країні. Активісти, ну вони завжди, ми знаємо один одного вже обличчя, ми бачимося вже не на перших акціях. А от звичайні люди, перехожі, пересічні люди, які в принципі живуть в тій ж самій країні, але таке враження, що вони живуть в іншій реальності. І ми їм хочемо нагадати, а можливо комусь просто розповісти, можливо вони знають і не знають, не здогадуються, що таке відбувалося, що зараз, які зараз, що з 18 по 20 лютого, це найбуремніші події в Україні, які змінили все.